сьогодні 1 жовтня. І ми починаємо сьогодні урочисте відкриття 27-го фестивалю «Київ Music Fest». І ми дуже раді, що ми відкриваємо, як завжди по традиції, в цьому божественному залі Михайлівського Золотоверхового монастиря духовним концертом «Молитва душі». Значить, в сьогоднішньому концерті у нас приїхали наші колеги, які сьогодні виконуються. Це і із Харкова, із Донецька, із Кременчуга, із Львова, із Києва. Будь ласка, ведіть концерт. Павло Струць, художній керівник і диригент академічного камерного хору «Хрещатик». Доброго дня, шановне товариство. Першим твором, яким ми відкриємо наш виступ, буде твір Сергія Горюновича «Нині отпущаєше». Отпущаєш, Жива моя, не отпущаєш.